Розпочнемо ми з мапи бойових дій, а саме з Луганського напрямку, де збройні сили продовжили просуватися вглиб області. Зокрема, російські пропагандисти повідомляли, що наші бійці просунулися в напрямку Червонопопівки та Ягідного. Це трошки вище по лінії фронту, де нині, ймовірно, тривають бої. Окрім цього, голова Луганської ОВА Сергій Гайдай розповів, що наші бійці деокупували 9 населених пунктів, щоправда, яких саме він не уточнив. Той саме час почала ширитись інформація, що наші бійці вже взяли під контроль трасу Кремінна-Сватове. Я гадаю, що саме вздовж неї окупанти вибудовували декілька ліній оборони. Однак, як ми можемо побачити, наших бійців вона не змогла стримати. Отож, найближчими днями можемо очікувати на позитивні новини від Генштабу Збройних сил України. Окрім цього, окупанти не припиняли обстрілювати вже звільнені населені пункти з мінометів, ствольної та реактивної артилерії, а саме в районах Брестового, Гребківки, Зарічного, Невського та Стель-Махівки. Ну і далі ми перейдемо до Бахмутського та Авдіївського напрямків, де окупанти продовжували вести наступальні дії, а також вони з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії обстрілювали Дворічне, Зелене, Кам'янку, Водяне, Новобахмутівку та Первомайське.